Будь ласка, пане Шухевич. Український народе, склалась ситуація так, що на сході нашої країни йде війна. Є вбиті, є важко поранені, але їх розділяють на два сорти – білих і чорних. Я про що хочу сказати. Учасники бойових дій, згідно з цією постановою, вони мають право на певні привілеї, мають право раніше виходити на пенсію. Але коли важко поранений або родина загиблого приходить в пенсійний фонд, їм кажуть, дайте посвідчення з воєнкомату, що ви були на війні, що ви є дійсно учасником бойових дій. А воєнкомат не дає. В нас є АТО, а нема війни. Так пояснюють воєнкомат. В той же самий час учасники Другої світової війни, а також постановою міністрів 1994 року прирівнений до них, дістають такі права. Ті, які воювали в Іраку, Мозамбіку, В'єтнамі, Афганістані, Бог зна де, вони всі учасники бойових дій, а ті, які захищають Україну сьогодні, не мають відповідної можливості вийти потім раніше на пенсію. Я також і сім'ї, батьки, і вдови загиблих. Вдумайтеся в це. Ми звернулися до прем'єр-міністра, бо це ж постанова уряду, про яку я згадував, і просили внести ще одною стрічкою учасники АТО з квітня 2014 року. Ні, нам відмовили. Сказали, що це можливе лише шляхом законодавчого акту. Вдумайтеся, в той же самий час там є така строчка, що учасниками бойових дій вважаються ті, які на території України, Литви, Латвії, Естонії з 44 по 51 рік воювали з терористичними бандами. Це значить, що ті, які воювали з національно-визвольними рухами. Війни не було, але вони учасники бойових дій. В той же час, як захисники України не є учасниками бойових дій. Я вніс відповідний законопроект, підтриманий соціальним комітетом ще в жовтні минулого року. Він був прийнятий в першому читанні, але до другого його не вносять. А якщо вносять, то в такий час, коли він не може бути проголосований, просто не вистачає часу. Я звертаюся до керівництва Верховної Ради і прошу внести його якнайшвидше в належний час для того, щоб Верховна Рада могла розглянути його, прийняти як закон і відновити. Дайте, будь ласка, 10 секунд закінчити. Щоб могла дійсно Верховна Рада розглянути цей закон і відновити справедливість. Дякуємо, пане Шухевичу. До слова запрошується народний депутат Ігор Васюник, якому передає